Добрий вечір всім. Ми з України, і сьогодні починаємо наш традиційний вечірній вебінар по вівторкам. Вебінар, який допомагає нам вижити, вистояти, відновитися і рухатися вперед. Сьогодні ми будемо говорити про історії. Сьогодні буде на декілька дуже цікавих спікерів, які будуть ділитися своїми історіями. Ми з вами говорили дуже багато останнім часом, різні напрямки, про вибір ніші, про те, чим можна займатися, як знаходити свій ресурс. І ось, ви знаєте, дуже важливо завжди мати, як то кажуть, соціальне підтвердження. А чи справді це вибір такий, як правильний? Чи те, що рекомендують, воно є дійсно тим, що потрібно. Саме тому ми сьогодні організували такий наш перший вечірній зустріч «Марафон історії», це не останній. І сьогодні люди будуть з вами, живі, реальні історії, люди будуть ділитися тим, чому вони саме вибрали певний вид бізнесу. Чому саме цей бізнес? Чому вони змінили свою професію? Це будуть люди різних професій. Вони обов'язково скажуть, чим вони займалися до того і ким вони були. Чому саме цей вид бізнесу? Чому саме співробітництво з цією компанією? Люди зробили такий вибір. Наш вебінар «Why MLM, Why Janes?» Чому MLM, чому Janes? Впевнена, буде цікаво. І так ми поїхали. Я зараз запрошую першого спікера, цікаву людину, однозначно, людина з великою історією. Її вибір дійсно був, я знаю, обдуманий. Це було що втрачати, скажімо так. Це вибір був не від того, що зовсім не було чим займатися, де заробляти, але це вибір був зроблений. І так я вам представляю інтернет-підприємця Наталю Добровину. Наташа, будь ласка. Доброго вечора. Вітаю всіх, хто прийшов на наш марафон. Дуже приємно, що ви витрачаєте час. І я думаю, що дуже мало людей, які виходять на такі марафони. Тобто ви входите в групу особливих людей, які витрачають вільний час на те, щоб щось дізнатися і як-то покращити своє становище. З чим я вас і хочу поздравити. Я дуже люблю українську мову. Але я все життя розмовляла російською, я добре її розумію, українську мову, але розмовляю з помилками, тому прошу вашого дозволу перейти мені на російську мову. Все нормально, будь ласка. Я почну здалека. По образованию я інженер, закінчила політехнічний інститут. Сначала с мужем поехала по его распределению, после этого, когда вернулась, начала работать по специальности, работала в научно-исследовательском институте, в котором, кстати, был директором Азаров, печально известный. По специальности я поработала чуть больше года, когда начались вот эти все изменения. Украина вышла из состава Советского Союза, и инженеры вдруг стали никому не нужны, и нас отправляли в бесплатные отпуска. Я уволилась, многие держались, кто-то ходил два раза в неделю на работу, кто-то один раз в неделю, кто-то без конца брал отпуски за почему-то сохранить рабочее место. Я решила, что мне все-таки нужны деньги, а не стаж работы по специальности. И я начала пробовать какие-то виды бизнеса, опыта не было никакого. В какой-то момент я нашла достаточно доходный бизнес, связанный с концтоварами по безналичному расчету. И примерно в это же время меня начали знакомить с MLM-бизнесом. Так как опыта работы у людей, кто меня с этим знакомил, не было, они делали это неумело, поэтому ту информацию, которую мне вначале дали, она мне не понравилась. И я, в общем-то, эту тему для себя закрыла на несколько лет. То есть, когда я слышала такое предложение, я говорю, да, я уже все знаю, мне это не подходит. И однажды все-таки
попался такой человек, который мог грамотно объяснить мне идею MLM-бизнеса. Он, может быть, ну, чем-то меня заинтересовал, потому что он тоже, скажем, не совсем профессионально давал информацию, потому что тоже был начинающим. Это был 98-й год. Тогда профессионалом в MLM-бизнесе, я думаю, еще не была в нашей стране. Вот, но, однако, что-то меня заинтересовало, и я начала изучать. Ну, и какое-то время потратила на то, чтобы этот процесс изучить. В это время у меня довольно успешно развивался бизнес с констоварами. Ну, в это время $1000 доход – это были хорошие деньги. И, в принципе, у меня все получалось в бизнесе с констоварами. Однако я понимала, что если я не буду расширяться, у меня доход не вырастет. То есть больше, чем $1000 я заработать не могла. А и расширяться я не хотела, потому что я не хотела наемных работников. Так как я сама сталкивалась с другими предпринимателями, у которых были наемные работники, я знала, что очень многие из них подворовывают и продают краденое. Вот именно, в частности, мне поступали такие предложения купить констовары за полцены, но не через кассу, а наличными расплатиться. Поэтому я знала, что если я найму людей, у меня тоже будет такие ситуации. И я не хотела наемных работников. И вот когда я разобралась, что в MLM-бизнесе я могу иметь большую команду, но при этом я не буду платить налоги, при этом мы никак не будем связаны товарами, то есть я не должна им буду предоставлять какие-то продукты для того, чтобы они их продавали. То есть они сами решали бы, продавать им или нет, или самим пользоваться. Ну вот многие очень, и я тоже в том числе, считала, что сетевой маркетинг – это бизнес продаж. И я себе, вот почему я сразу отказалась от этой идеи, я себе представила так, что я должна купить много продукции и набрать коммерческих агентов, чтобы они ее продавали. И я прекрасно знала, как люди обходятся с продукцией, если им дать на реализацию, что многие или не возвращали, или возвращали тогда, когда был внешний вид продукции испорчен. И я совершенно не хотела, чтобы со мной так было. А когда я разобралась, что мне не нужно покупать большое количество продукции, просто нужно давать информацию правильно, конечно, я начала изучать этот бизнес и профессионально в нем стартовала в апреле 2004 года. То есть это уже было основной моей работой. Я поставила цель построить команду, создать команду и преуспеть. Первая компания моя – это компания Amway, в которой я работала. Я очень благодарна этой компании, получила разного вида знания. То есть я неплохо разбираюсь в косметике, я получила хорошее образование от компании в плане нутрицептики, потому что компания сама имеет научно-исследовательские институты и большое количество ученых, которые исследования проводили, они давали, скажем, напрямую информацию о том, что они исследовали, что они увидели в микроскопе. И я очень благодарна компании Amway за то обучение, что я там прошла. Но мне, в общем-то, пригодилось всю мою жизнь. Многие сетевой маркетинг воспринимают как, что нужно бегать продавать. Когда я разобралась, я поняла, что это нужно строить команду. Что в сетевом маркетинге зарабатывает не тот, кто много продает, а тот, у кого большая команда. И я начала строить команду. Почему я пришла вообще в сетевой? То есть я хотела расширение бизнеса и хотела пассивный доход. И когда я узнала, что именно сетевой бизнес позволит создать команду, которая будет делать товарооборот, а компания мне будет выплачивать премию, можно сказать, пожизненно с правом передачи по наследству. Вот это меня заинтересовало. Я именно хотела пассивный доход. Я достаточно быстро вышла на доход в $1000.
То есть я начала в 2004 в апреле, а уже в конце 2005 года я уже вышла на вот этот такой называемый пассивный доход, даже был больше, где-то 1500 долларов, потом больше. И где-то к 2008 году я уже вышла на доход примерно 5000 долларов. Ну, около, скажем так. Вот. И мне ничего не нужно было для этого делать. Деньги поступали каждый месяц. Я могла путешествовать. Путешествовала 4 раза в год. 1 раз в год эта компания меня возила по разным курортам. Меня, мою маму. Моя мама побывала в больше чем в 17 странах. Это оплачивала компания МВА. Как бы все, что я хотела, я получила. Я купила хорошую машину, не в кредит, а дорогую. Я путешествовала, дочь моя училась в частной школе. В общем, можно было сказать, что жизнь удалась. Если бы не события 2014 года. К сожалению, я бизнес строила только регионально, то есть это Донецк, Донецкая область. И, по сути, весь мой товарооборот именно был в Донецке. И когда эти события произошли, мне пришлось выехать в Киев. Вот, и еще примерно, конечно, товарооборот упал, доход упал, но еще больше года я получала, конечно, не 5000 долларов, а где-то в районе 1000-1500 долларов. Вот представьте, я уехала, то есть тот регион, в котором я построила команду, то есть я, по сути, ну, прекратила ведение бизнеса, но доход еще я получала, потому что еще тогда была возможность доставки в Донецк этой продукции. Ну и доход упал совсем, когда появились такие блокпосты, которые запретили провоз какой-либо продукции из Украины в Донецк. Вот. Я думала, что я достаточно быстро построю другую команду в Киеве, в Киевской области. Я думала, что у меня огромный опыт, и мне его будет достаточно. Однако я столкнулась с тем, что, в общем-то, Киев занят. То есть пока я строила бизнес-команду в Донецке, очень многие люди строили в Киеве, в Киевской области. И, в общем-то, рынок был занят. И мои усилия не привели к тому, чтобы я даже на 1000 долларов вышла доход именно уже с новой командой. И в это время мне поступило предложение компании GNS. Я сразу не поняла, что это за компания. Тогда было всего лишь 11 наименований продукции, 3 из которых были для снижения веса. В компании МВА около 500 наименований. Тоже была программа для снижения веса, но у меня не получалось с ней работать в компании МВА. И поэтому я от 11 отняла 3 продукта для снижения веса, осталось мало, 8. Я себе не представляла, как можно зарабатывать с таким маленьким количеством продуктов. И еще я не разобралась в том, что эти продукты, которые продлевают активное долголетие. И вот как я просто решила попробовать продукт. Я купила один продукт, сыворотку для лица омолаживающую, и случилось чудо. Я, в принципе, пользовалась хорошей косметикой премиум-класса. Косметика MVA Artistry входила в 5 лучших в мире. Вот. Когда я начала применять сыворотку, у меня 3 человека спросили, что случилось с моим лицом. То есть он явно улучшился вид лица. Вот. Ну, что произошло? Видно, из-за переживаний, которые у меня были в то время, у меня очень сильно началась развиваться розация. Это такие розовые угри по всему лицу, и толстый слой тонального крема не скрывал вот этой розовинки, знаете, воспаленного такого вида. Вот. И я когда начала пользоваться сывороткой, у меня постепенно начали исчезать эти розовые угри, посветлело лицо. И это произошло меньше, чем за месяц. У меня люди спросили, ну, женщины спрашивали, кто меня знали, что случилось. Я говорю, косметику поменяла. И у чуда случилось, что люди захотели заключить договор с компанией GNS. То есть я им ничего не предлагала. И у меня так легко
появились первые партнеры. И в этом случае я начала изучать и вникать, разбираться с продукцией компании. И я посмотрела очень много информации, в частности, от доктора Амзалака. И я поняла, что вот эти все 11 наименований продукции, в том числе для снижения веса, они по сути уникальны, потому что являлись разработками какого-то ученого, который там много лет работал для того, чтобы создать этот продукт. Смотрел в микроскоп, изучал, выбирал растения, ну и так далее. Я сейчас не буду вдаваться в подробности. И когда я разобралась, я поняла, что продукцию, которую предлагает компания GNS, она является уникальной. Еще я в то время узнала, что компания очень быстро, всего лишь за 6 лет, вышла на товарооборот в 1 миллиард долларов, и что она на первом месте по количеству долларовых миллионеров, обогнала ту же компанию Amway. То есть Amway в то время было 60 лет на рынке, а компания GNS 6 лет, и в нее оказалось больше долларовых миллионеров. И мне это удивило, что столько людей за короткое время вышли на очень хороший доход. Я также начала изучать бизнес-план компании GNS. И когда я пересчитала этот бизнес-план, я поняла, что если бы я такой же товарооборот делала в компании GNS, как я делала в МВ, то я бы получала не 5 тысяч долларов, а 15. То есть за ту же самую работу в 3 раза больше. Конечно, мне это больше понравилось. Продукция особенная, бизнес-план прекрасный. То есть так получилось, что я, не имея большой команды, 2 раза путешествовала с компанией за счет компании. То есть для того, чтобы попасть в путешествие с компанией Amway, мне нужно было как минимум 250 активных членов в команде иметь. А в GNS у меня, ну, человек 20 было. И также со мной в одно путешествие ездил один партнер, который сделал такой товарооборот без команды, то есть на личных продажах. Ну, оказывается, он хороший продавец оказался. И за счет того, что он лично большой товарооборот сделал, он тоже попал с моего путешествия. Это был такой круиз по Средиземному морю. Это было для меня удивительно, потому что это значительно меньше усилий, и я, и он приложили, чтобы попасть на это путешествие. Ну и также 1000 долларов, о которой, ну, например, в компании МВ я где-то примерно шла 2 года, с 2004 по 2006 примерно я шла на этот доход. А в компании GNS это можно было сделать за первые несколько месяцев. То есть можно было подписать 3-4 человек в бизнес на бизнес-пакет и получить 1000 долларов. И у меня так тоже случилось. Я беседовала по телефону с одним человеком. И так получилось, что, ну, мы консультации тогда проводили в скайпе. У него что-то со скайпом не сладилось, и у меня было с ним несколько телефонных разговоров, после чего он мне перевел деньги на бизнес-пакет, и я в одномоментно сразу получила 250 долларов. Для меня это было удивительно, что и человек меня не видел, не знал. Он в Харькове, я в Киеве. Я ему провела, скажем, информационную такую беседу по телефону. У меня случилась регистрация партнера на бизнес, и я сразу получила комиссионные 250 долларов. Вот. Ну и получилось так, что даже не имея большой команды, я выходила на доход 1000 долларов очень часто. Вот. То есть преимущества, ну, значительные. Конечно, я тоже хотела пассивный доход с компанией GNS, но еще не успела построить такую команду, как, в общем-то, опять Российская Федерация все сломала, и надо начинать все сначала. В общем, вот какие я делаю выводы, что почему я пришла в сетевой, что это возможность иметь большой бизнес, большую команду, пассивный доход, то есть иметь не только время, не только деньги, но и свободное время. Потому что когда я концтоварами занималась, у меня
Бывали деньги, причем не очень большие. Ну, вообще не было времени свободного. Вот. Компания GNS, потому что уникальный продукт, бизнес-план, в котором можно без большой команды выйти на доход $1000 и путешествовать. Спасибо за внимание. Супер. Дякую, Наташа. Це дійсно те, що хвилює багатьох людей, тому що всі люди ставлять таку планку, як вийти на дохід $1000 коротким шляхом, короткий час, і декому кажеться, що для цього треба робити якісь там неймовірні кульпіти, да, там 200-300 людей мати, де їх взяти, так далі, так далі. Ти дуже так гарно розказала про те, що дійсно можна мати невелику команду, заробляти ці гроші, більша команда більше, і подорожувати, і вести життя, яке ти хочеш. Дуже дякуємо. Гарного, мирного тобі вечора сьогодні, мирної ночі. А ми продовжимо. Естафету приймає слідуючий спікер. Це людина, яка така дуже гуманітарної професії. Дійсно, мені навіть також цікаво. А чому? Чому саме MLM? Чому Жанес? Тому що, в принципі, це професія така також з людьми, те, чим вона займалася. Але вона поміняла свій вектор. І так, слово наступному спікеру Ольга Шкрамко. Доброго вечора всім, друзі! Я вас вітаю зі Львова. І дуже цікаво було послухати Наталю. Вона як підприємець. Ну, дуже цікава історія її, тому що перекликається трошки з тим, чим я займалась раніше. Розкажу вам таку історію. 9 років тому моя дочка, якій тоді було 15 років, захворіла. Їй дуже боліли ноги в колінах. Ну, то відбулося після того, як вона з пластом поїхала в табір. Знаєте, як пластуни? Вони там в горах, в холодній річці купаються. Ну, так вони відпочивали. І потім вона з того табору ледве додому добралась. Їй боліли 3 роки коліна, і ми 3 роки її лікували. Я вже все перепробувала, що могла. Ми кожні півроку міняли лікаря, шукали нового лікаря, на якого великі надії покладали. Нічого не мінялось. І я вже так, знаєте, що могла, то робила. А коли мені виповнилось 49 років, то було 6 років тому, я задумалась над тим, що треба щось знайти в інтернеті, якусь роботу. Тому що я до того працювала, була підприємцем, це, що я кажу, що з Наталією перекликається. В мене був свій офіс-магазин, і я дуже була зв'язана, я не мала вільного часу. То дуже гарна картинка бути підприємцем, а насправді все було не так гарно. Треба було заплатити оренду, податки, а потім, як починаєш рахувати, що лишається, лишаються копійки. І дуже мало вільного часу. Але я приходила ввечері додому і цілий час, знаєте, заходила тоді в Фейсбук і думаю, якось люди гроші заробляють в інтернеті. А я якось ніби теж мозгиня, а не знаю, як то можна так зробити, щоб в інтернеті навчитися працювати і заробляти гроші. І мене та думка не покидала. І я так, знаєте, думаю, телефон в мене iPhone новий. Ноутбук в мене новий. Думаю, щось треба зробити з тим, щоб воно мені гроші приносило. І я 2,5 місяця дуже наполегливо шукала якусь можливість працювати через інтернет. І один момент мені попалася пропозиція, яка мене зацікавила. Там суть в тому була, що сказали, що мене навчать там. Знаєте, от мене, наприклад, дуже не покидала думка, щоб мене навчили в інтернеті працювати. І я тоді почала згодилася з тою людиною, що мене зацікавила. Я сказала: добре, я буду робити все, що ти мені говориш. Ну і так я підключилася, зареєструвалася. Як мені говорила по кроках, я все так робила. Потім прийшов час купити продукцію. Я купила набір продукції. Ну і ми так, знаєте, з дочкою кожен вечір лягаємо спати. І ще так ввечері беремо по пакетику Резерва, і з нею по пів пакетика напополам випиваємо і кажемо: по курортах дуже не їздимо, але треба якісь вітаміни пити, давай поп'ємо. Я в сторону продукції я навіть не дивилася. То просто я собі пила, ми попили ті вітаміни, той Резерв. Так собі щось придумали. А в тому наборі, який я замовила, там була серія люмінацій, була пачка Резерву.
Ну, і той люмінесом, значить, продукція по догляду за обличчя. Я так само завжди користувалася такою преміум-класою продукції для обличчя. А тут мені попалася продукція, яка ніби, ну, теж така цікава, хоча так, я навіть не дивилася, в принципі, що то за продукція, але думаю, ладно, помажуся тими кремами. Значить, п'ю по пів пакетика Резерва, мажуся кремами. І тут через тиждень я звернула увагу, що мою дочку перестали боліти ноги. І мене тоді просто очі відкрились. Я, знаєте, я так думаю, як так може бути? Я її 3 роки лікую, купляю такі дорогі лікарства, хондроїтини, вже я вже не знала, які вони мають бути, ті хондроїтини, щоб воно їй помогло. А тут вона нічого якраз той період не пила, тому що ми всі гроші, по суті, заплатила тут за пакет. І ми ще думаємо, зараз щось тут зароблю, і тоді далі підемо, ну, якогось лікаря знайдемо нового, який нам може поможе. Тут перестали їй боліти ноги. І я тоді так проаналізувала, зрозуміла, що поміг той самий резерв. Я тоді почала, щоб перебирати інформацію всю по продукції. І мені дуже часто попадалася така інформація, що людей боліли ноги, вони пили резерв, і їм поміг той резерв. Ну і тоді я вже, ну, в мене якась віра з'явилася. Знаєте, я вже тоді просто почала розбиратися в продукції. Ну, а далі мажуся тими люмінесом, їду там, ну, йду в люди, і мене люди кілька разів питають: Олька, що ти так робиш? Ти так змінилась? Чим ти мажешся? Ну, мене кілька людей так запитували. Я думаю, то не знаю, так напевно видно людям, що в мене якісь зміни відбуваються від серії Люмінес. Ну, і я тоді ще більше в ту продукцію повірила. І почала розказувати своїм знайомим. Хто з моїх знайомих знав відносно моєї дочки історію, то вони зацікавились і прийшли до мене, і зараз є нашими партнерами, дехто просто моїми клієнтами. Але оскільки я вже тут працюю 7-й рік, от мені зараз 55 років, так люди і залишилися зі мною, і вони так само мають дуже класні результати. І хочу вам сказати, мені зараз 55 років, за тих 6 років, ну, то вже 7-й рік, все дуже змінилося. Коли я починала, ну, з тої продукції працювати, в мене батьки, ну, їм зараз по 86 років, ну, 5 років тому було дуже все сумно. До нас швидка приїжджала дуже часто. Знаєте, я потім з тою продукцією якось все стабілізувала ситуацію. Мої батьки нормально, ну, живуть, собі дають, ну, як, на своїх ногах, при свіжій голові, вони на волонтерку, тут я їм приношу тканини, вони ріжуть. Ну і, значить, з тим дуже все помінялося в кращу сторону. В мене в чоловіка була проблема з грижею. В нього робота тяжка, він циклює підлоги, і в нього, ну, машинку тяжкої носа, і в нього так, я замітила, що дуже тягне ногу. І потім я почала йому давати, хоч він навіть не хотів слухати, але вже так згодився зі мною. Продукт Монаві попив, і в нього нормально стала походка. Перестали, ніхто, пропали ті болі, які його мучили. І він повірив в ту продукцію, і він зараз навіть деколи мені своїх колегів направляє на консультацію. Потім відносно мене, в мене були проблеми по-жіночому. Я тут вирішила і забула. Моя гінеколога була дуже здивована, коли побачила мою ситуацію. Ну, що було і що стало, коли я до неї прийшла. І я просто ще раз переконалася, що я в дуже правильному місці. Знаєте, і що таке от компанія Женес? Чому компанія Женес? Я раніше була підприємцем так само. По суті, я була лідером компанії Oriflame. Ще до того раніше я працювала вчителем математики. І коли я працювала в школі і була в декреті, то мене познайомили з косметикою. Я різною косметикою займалася, але найбільше мене зацікавив бізнес компанії Oriflame. Мені просто розказали, ну, якби пояснили саму ідею MLM-бізнесу. Мене зацікавила можливість бути вільною людиною.
От саме більше, що я для себе взагалі, ну, ціную, напевно, можна сказати, навіть і в Україні зараз така ситуація, за те, що ми такі свободолюбиві, так? І я просто хотіла бути незалежною людиною. І коли я була в декреті, я вирішила для себе, буду робити все, щоб вийти з декрету і займатися Oriflame-ом, ну, займатися бізнесом. Значить, в Oriflame я була в лідерському статусі, але в нас там в основному був бізнес на землі. І, ну, я казала, що у нас був офіс-магазин з подружкою, то, ну, по суті, так і було, що ми там і Oriflame, ну, в нас якби такі, що наші партнери приходили до нас, але це був стаціонарний офіс. І треба було і оренду платити, і там бути як сторожем, можна сказати. Знаєте, але, ну, все міняється. І виграють ті, що зараз в сучасному світі виграють ті, що вони дивляться в сторону інтернету. Значить, я в Oriflame робила для себе систему, я думала, що я там буду розвиватися. Але коли я почала шукати, перебирати різні інші варіанти і побачила оцю можливість ну, в Женес і попробувала продукцію, переконалася, що вона дійсно ефективна, то я зробила вибір в сторону Женес. І просто, знаєте, можна і Oriflame займатися, але якщо ви зараз підете в будь-який супермаркет, будь-який магазин, то мені здається, косметики, ну, зараз такий насичений ринок, що, ну, шкода свого часу, якщо можна так сказати, займатися косметикою, якої дуже багато. Я хотіла задати вам таке запитання. От поставте одиничку, хто хотів би, хто хоче бути чим довше на своїх ногах, при свіжій голові, гарно виглядати, заробляти на пасиві, ну, ту саму пенсію мати. От можете в чаті написати одиничку? І хто, кого то цікавить? А хто хоче навчитися працювати і заробляти через інтернет? Поставте в чаті двійку. І третє, хто хоче приносити людям користь? Поставте цифру 3. Ну, бачу, що є такі на зараз учасники, що їх цікавить 3 пункти. І знаєте, оці всі моменти можна знайти в MLM-бізнесі. Тому що дуже багато компаній пропонують якраз продукцію для здоров'я, що в нас є в компанії. Але в нашій компанії, крім того, що просто продукція для здоров'я, у нас є продукція для збереження здоров'я, продовження молодості, активного довголіття. Оце такий один, ну, такий дуже важливий момент. Далі, ну, в MLM бізнесі, я вже ще раз повторюся, що дуже важливо, що тут люди, які хочуть бути вільними, вони тут ними і стають. Якщо вони зацікавлені, вони розвиваються, що MLM-бізнес дає. Оцей особистісний розвиток, люди тут розвиваються, ростуть і стають вільними. І люди завжди в тренді. От я, наприклад, прийшла в 49 років, і коли я починала цей бізнес, я не вміла навіть інтернетом толком користуватися. Я могла зайти в Фейсбук, подивитися чужі фотографії на сторінках, в ленті, навіть не вміла на сторінку зайти. І могла послухати якусь музику, а толку, ну, тобто хотілося чогось більшого, навчитися, щоб бути якоюсь сучасною людиною. І тут я для себе це знайшла, і просто в тому бізнесі, знаєте, люди дуже часто за такі гроші платять, і немалі. А тут є можливість в компанії ці всі моменти разом в команді використати в своїх інтересах. І ще іншим показати таку можливість і навчити. Тут мене зацікавила так само можливість отримувати пасивний дохід, ту саму пенсію, бо невідомо, які пенсії нас чекають через, ну, після тої війни. Ну, але життя йде, і є така, як то, як є така можливість, як тут, щоб треба її використати. Ну, і ще один такий момент, що треба все робити вчасно, знаєте, тому що можна, от якщо, наприклад, мені зараз 55 років, ну, з кожним роком інформація сприймається по-іншому, правильно? Зараз просто
якщо я хочу, ну я для себе так зробила висновок, якщо я хочу і отримувати пасивні гроші і користуватися тою продукцією, то я повинна зараз діяти, а не коли вже мені то приспіче, тою продукцією мати чим побільше, тоді я буду тим займатися. То ну, для все треба робити вчасно. Ще я тут те, що собі записувала, хотіла, значить, зараз цей момент. Ага, хотіла таки підказати, розказати такі ситуації. Навіть сьогодні мені одна моя партнер написала таку смс подяки, що я допомогла їй ну, вирішити проблему одну. І я вам хочу сказати, що тут якраз в цьому бізнесі люди можуть бути корисними. Дивіться, в мене моя колишня учениця, ну якби в мене в класі була дівчина одна, яка, ну вона вже зараз доросла, вже зараз під 40 років, але в неї була проблема з ногою. 2 роки тому я її зустріла, вона мені жаліла, що їй боліла нога. Я їй розказала про цю компанію, що я там працюю в такому бізнесі. Вона так послухала, але не зреагувала на цю інформацію. Через 2 роки я її зустрічаю, а її нога вже в такому чехлі, і вона на неї ледве ступає. Я їй говорю, Марічка, каже, я тобі ще 2 роки тому розказувала, каже, я б на твоєму місці прислухалась. А вона мені каже, я на свою ногу вже витратила 100 тисяч гривень. Ну, я думаю, що всі в гривнях уявляють собі, яка то сума. Кажу, і нічого мені не допомагає. Але потім вона прислухалася таки до моєї пропозиції, а її тітка, вона моя однокласниця. Ну і тітка ще її так, знаєте, трошки підштовхнула, каже, ну ти ж знаєш, Ольгу Петрівну, вона тобі поганого не порадить. І значить, ця Марічка замовила набір продукції, вона спропила, і от вже пройшов рік, слава Богу, вона до тої теми не вертається, вона нормально ходить, я навіть сьогодні з нею говорила, що з нею все зараз добре. Значить, тобто ще раз підтверджує, що наша продукція дієва, і наша продукція, ну і що ми несемо користь в люди, несемо дуже корисну інформацію. Знаєте, ми дуже часто розказуємо, ділимося корисною інформацією безплатно. От, наприклад, в мене є стоматолог, до якої я відправляю своїх знайомих. Мене ж дуже багато моїх знайомих перейшло, ну, ходять до моєї стоматолога. Але ж я від того ні знижки немає, ніхто мені не платить. А тут компанія платить гроші за те, що ми ділимося корисною інформацією. Знаєте, і просто, якщо, наприклад, люди приходять сюди і отримують результати, їм, ну, якби їм самим хочеться тими результатами своїми ділитися. І на тому весь бізнес побудований, а компанія ще за то і гроші платить кожному. Ще один такий цікавий момент, що я, наприклад, не є медик, та я педагог або підприємець вже в майбутньому, ну, пізніше. Але в кожна людина з часом, з досвідом, ну, є сам собі лікар. Знаєте? І кожен може порадити якось вже зі своїм досвідом комусь щось, якусь пораду дати відносно нашої продукції, якщо вже тут якийсь час є. Але нам дуже повезло, що в нас є Олена Куча, то є дуже лікар-нутриціолог, який 10-річний стаж. І вона має діагностично-реабілітаційний центр в Харкові. І от коли в мене мені попадаються люди, в яких дуже складні ситуації, ну я, наприклад, не берусь таким людям щось радити, так? Я завжди з Леною зв'язуюсь, і Лена допомагає ту ситуацію розібратися в цій ситуації. І в мене багато вже є таких випадків, де люди дуже вдячні за те, що вони проконсультувалися і виконують ті вказівки, і виходили з серйозних проблем. Ну, тому я дуже, як то, раджу навіть прислухатись до цих тренінгів, де Лєна проводить. Ну, і якщо є така можливість з Лєною зв'язатися і проконсультуватися, якщо щось складніше. Знаєте, друзі, ми працюємо в дуже крутезній темі. У нас вирішуються 2 найактуальніші питання. То є тема збереження здоров'я, продовження молодості і активне довголіття. А друга тема – то є тема фінансів. Ну, ще раз повторюсь, що тема пенсії буде дуже актуальна, я думаю, для всіх найближчим часом. А якщо напрацювати той самий пасивний дохід, то тоді вже буде якась
Ну, кожного своя подушка безпеки. І я для себе зробила такий висновок, що всі хочуть бути на своїх ногах чим довше, з свіжою головою, гарно виглядати, отримувати пенсію, той самий пасивний дохід. А тут якраз всі умови для того створені. І на сьогодні ці два дуже актуальні питання якраз для нашої держави. Знаєте, тому що, ну, як не крути, та війна всіх зачепила. І ми зараз активно розвиваємо українську команду, і я думаю, що, ну, дуже важливо, щоб українці прислухались до нашої ідеї, зробили для себе якісь висновки. І я думаю, що тут дуже є великі можливості для всіх. Я хочу побажати всім здоров'я, всім, щоб були здорові ви, ваші рідні, щоб настав нарешті мир в нас і перемога довгожданна. І щоб кожен з вас використав всі можливості, які дає і інтернет, і які дає компанія Женес. Ну, я скільки 7-й рік тут працюю, і з кожним разом, ну, з кожним днем я кожен раз переконую, що я в правильному місці. Спокійного всім вечора, гарного настрою і рада, якщо я була корисною. Дякуємо, Оля. Дуже цікава історія, така прямо в деталях, як у справжньої вчительки. Все розклала нам по поличкам. Дякуємо тобі. І зараз у нас час підходить до кінця. Зараз, Наталя, в кінці. Час підходить до кінця. Зараз поки що ми історіями ділимося, потім буде час для питань. Зараз час підходить до кінця. У нас лишився ще один спікер зі своєю історією. Ви знаєте цього спікера, бачила, напевно, на інших вебінарах, але ви не знаєте її історію, насправді, чому дійсно вона вибрала MLM, вона не родилася MLM-щиком, чому компанія Janes і чому вона так гарно виглядає. І так, Лариса Балтініс. Доброго вечора. Я трошки тут, знаєте, загубилась. Про що розповідати? Тут вже не історії, тут вже таки пішли тренінги. Але я буду дуже так лаконічна і дуже швидко буду розповідати мою дуже довгу-довгу історію. Тому що, ну, я вже така доросла жінка, життя таке довге. І в МЛМ я вже достатньо довго, але... Якщо так коротко, да, такі моменти розповісти, такі концептуальні моменти, я буду так, ну, трошки підіймати вам настрій, оптимістично все розповідати. По-перше, я не шукала ніколи мережевий маркетинг. Зовсім не шукала. Я була от такою людиною, яка була проти цього. Ні Oriflame, ні Amway, це для мене були такі, знаєте, ой, я це не буду займатися, я, ну, в общем, мабуть, як і ви. Я це, ну, моє життя було зовсім інше. Я закінчила Одеський інститут народного хозяйства, я економіст. По спеціальності я майже не працювала, тому що ми там, у нас був сімейний бізнес, я народила дитину, потім я, моя сім'я і сім'я моєї сестри відкрили свій бізнес, і ми займалися будівництвом. І все було добре. Все було добре, наші чоловіки там строїли, ми з сестрою були фінансовими цими директорами, у нас росли діти, в мене двоє синів, ну, як би так, все нормально. Мене десь запрошували на якісь там презентації, я говорю, мені це не цікаво. Лариса, хочеш заробляти $1000 в місяць? Це було, скажімо так, років 30 тому назад. Я говорю, слушайте, мені це не цікаво, в мене є ці гроші, я мандрую, в мене все є, я не хочу. І тут був такий момент, ми з сестрою, мій старший син, ну, шов, ну, перший клас должен повинен був ти, і її молодший син. І ми щось вирішили, що нам не подобається та система навчання в Одесі, в Україні, і ми відкриваємо частну школу. Це була одна із перших частних школ в Україні. Вона
і зараз є. Називається вона «Інтелект». І ми там були бухгалтерами, там, ну, керівниками, ну, тобто так. І тут мені, ну, в общем, все було добре. Двоє дітей, квартира, машина, чоловік, бізнес, мандруємо, там, ну, як ці, знаєте, такі дамочки круті, ну, все було. І тут мені папа каже: ну, все, Лариса, у тебе все добре, ти при дітях, при мужі, все, ну, тобто, все, тобі нічого в цьому житті вже не потрібно. І тут Лариса, думаю, оце да, а де ж я? А що ж мені робити? І я зрозуміла, що все, що можна було досягнути, я вже досягла. І, ну, головний бухгалтер, будь ласка, керівник там, мати свою фірму, будь ласка. Ну, то, ну, тобто все, про що може мріяти жінка, в мене все було. А я де? І тут я почала собі міркувати: так, Лариса, щось треба робити, щось кудись себе треба туди всунути. І тут мені пропонують прийти на презентацію якусь. Потім я вже зрозуміла, що це був мережевий маркетинг. От, я прийшла, потім прийшла додому і кажу своєму чоловіку, це така, ну, дуже така історія. Я кажу: слушай, якийсь мужик по фамілії провайдер відкриває компанію. А мені старший син каже: мама, провайдер це не фамілія, це, ну, вихід в інтернет. Я кажу: не важно, розберемось. От, це було дуже давно. От, і я буду цим займатися. А чоловік каже: а ти щось розумієш? Я кажу: нічого не розумію. Ну, якщо я не розумію, тобто і інші не розуміють. Ну, це добре. Якщо ніхто не розуміє, я розберусь, а потім вже все буде добре. І я майже через 2 дні поїхала на відкриття компанії в Прагу. Потім я вклала десь штуку баксів, ну, так, воздух. Потім я собі це так об'яснила, що це за навчання. Ну, треба ж було якось собі показати, куди я ці гроші всунула. Да? $1000, ну, не про що, ні продукти, нічого не було. І потім, через деякий час, я розумію, що це мережевий маркетинг, тому що я покупала продукцію, покупала, це потрібно було, а куди її, ну, треба продавати? І я кажу: так, а що це таке? А як це називається? А мені кажуть: це мережевий маркетинг. Я кажу: от. Ну, в общем, так я прийшла в мережевий маркетинг. Це така цікава історія. І потім я вирішила розібратися, що це таке. Я розуміла, що ця індустрія дуже-дуже, ну, така цікава, дуже, тут багато грошей, але деякі люди її роблять неправильно. Ходять там, щось тюхівують, якусь продукцію продають. Це так не треба робити. Треба мати свою систему. І от я вже стільки років займаюся індустрією, ну, маю таку нагоду займатися мережевим маркетингом. Я в захопленні, захоплююсь цією індустрією. Я теж, да, бачите, розмовляю українською мовою. Ну, я так намагаюсь, не дуже добре, ну, але це, ну, все буде добре. Ось. І я вважаю, що це найкраще, що може бути зараз. І я впевнена, що скоро буде цілі інститути навчати людей, і буде такий факультет мережевий маркетинг. Це буде правильно, тому що це дуже-дуже цікава професія, дуже цікава. Чому мережевий маркетинг? Скажу. По-перше, тут є свобода, про яку вже казали наші дівчата. Ти можеш сама планувати своє життя, свій час. Це по-перше. По-друге, це спілкування з людьми, так, як нам кажуть. Є дві новини: хороша і погана. Хороша, погана, ми працюємо з людьми, погана, ми працюємо з людьми. Так от мені подобається працювати з людьми.
Це по-друге. По-третє, ти постійно в розвитті. Тут неможливо сидіти на місці. Якщо ти зупинилась, ти все, вмерла. Тобі потрібно ще щось вчити, кудись йти, щось робити. Ну, це обов'язково. В цій індустрії інакше неможливо. По-друге, от по-третє, по-четверте. Ну, так, вже запуталась. Далі пішли. Тут є гроші. Да, тут є гроші, і ти можеш їх заробляти. І тут ти можеш мати пасивний дохід. Це теж правильно. Далі, що мені ще тут подобається? Тут є дуже-дуже класний стимул добре виглядати. Ви знаєте, що я помічаю? Люди, які пішли з мережевого маркетингу, от, ну, це розуміло за 20 чи там за 25 років, скільки я в цій індустрії вже я не пам'ятаю. Є люди, які приходили, є люди, які пішли. Я що стала помічати, що люди, які пішли, вони якось дуже швиденько стають старенькими, такими бабулечками, дідулечками, товстенькими, такими шарпейчиками. Я думаю, що ж це робиться? Якась так краслабуха у них, чи що, не розумію. Але люди, які займаються мережевим маркетингом, вони завжди в такому, знаєте, стейт-байці. Вони, ну, їм, вони не можуть виглядати погано. Ну, по-перше, добрий продукт, а по-друге, це, ну, це їх професія. Ну, знаєте, як актери, да? Вони постійно повинні слідкувати за лицом, за як вони виглядають. Так і ми. Якщо ми продвигаємо продукцію там, довголіття, молодості, як ми можемо бути старими і виглядати погано? Не маємо права. Тому ми завжди себе повинні тримати так, урка. Це, ну так. Може, це така коротенька історія, чому MLM? Чому GNS? Ну, теж не буду довго розповідати. По-перше, класний продукт, маркетинг-план теж класний, і мені ще тут подобається, що нова людина, яка тільки прийшла, вона зразу може заробляти гроші, тому що команда вона не строїться за, ну, так, зразу, там, місяць, 2 місяці. Це неможливо. І для цього, щоб була команда, потрібен час. А тут людина прийшла, і так маркетинг-план так, має такий вигляд, що людина зразу може заробляти дуже добрі гроші. Це мені дуже подобається. Тобто класний продукт, класний маркетинг-план. І я хочу зробити такий акцент на тому, що для мене дуже важливий людський фактор. От, якщо чесно, в Дженесі я не знаю, якщо б не Жанна, може було б і не Дженес. Для мене важливий людський фактор, тому що, ви знаєте, компаній багато, і десь продукт теж є хороший, є не дуже, ну, різні. Маркетинг-план теж. Ой, перепрошую, щось наушник випав. Плюс-мінус, да? Але людський фактор це дуже важливо, з ким ви працюєте. Щоб вас людина, ваш спонсор, не підставив, не продав, не обманув. Да, я кажу, люди проколюються на мелочах. От у нас та команда, от ці люди, з якими я працюю, вони не проколюються на мелочах. Да? Це люди, професіонали, яким можна довіряти. От. І ще чому GNS? Тому що це міжнародний бізнес, тому що можна працювати через інтернет. Да? От Василина правильно сказала, що Оля правильно сказала, що ми в тренді, ми такі трендові дами. Оля казала, мені 55 років, ну, мені вже більше, скільки мені? Ну, буде 62. От. Тобто я така собі жіночка, але я так розбираюся в інтернеті, в різних моментах, все добре. Тому я цим людям, які, ну,
думають, щось там гадають, а мережевий, не мережевий, дженес, не дженес. Ви знаєте, якщо вам потрібно добре виглядати, без пластичних хірургів, уколів, там ще щось таке просто. Добрий вигляд, я вам скажу такий секрет. Це не тільки добра косметика, да, там, крема якихось, це не тільки це внутрішній настрій, як ви себе відчуваєте. А коли ти постійно щось робиш, навчаєшся, розвиваєшся, ти не стаєш на місці, ти будеш завжди молодою, да, активною, молодою. Тому, якщо є така у вас думка бути здоровою, молодою, незалежною, свободною, мати гроші, розвиватися, постійно знаходитися в якомусь процесі, да? Це про MLM і це про GNS. І якщо є якийсь там вибір, яка компанія, да? Дивіться дуже уважно на людей, з якими ви будете працювати. Це дуже-дуже важливо. Команда, відношення, система – це дуже важливо, тому що компаній дуже багато. І тут важливо взяти для себе пріоритети. От мої пріоритети. І я думаю, може, колись буде така більш велика школа, тоді можна розказати таку більш таку подробну історію. Але зараз я думаю, що цього достатньо. І я всім-всім бажаю миру, любві, здоров'я. І якщо ви з нами, це супер, ви в правильному місці. Якщо не з нами, думайте і приходьте до нас, в нашу команду. Дякую всім. Супер, дякую, Лариса. Звичайно, кожен спікер може розказувати, це дійсно це життя. Знаєте, як кажуть, можна працювати, ми тут не живемо раді праці, ми працюємо для життя, тобто ми створюємо собі нове життя. І можна дуже довго, але саме тому наш ефір собі називається марафоном, дуже коротко. Але Наталя віднімала руку, вона буквально хоче ще одну хвилинку щось додати, знаєте, їй прилетіла якась думка така під час спічу других спікерів. Буквально одну хвилинку будемо закруглятися, тому що у нас є таймінг певний, да. Что я хочу добавить? Если говорить в пользу сетевого маркетинга, то здесь есть еще две очень важные вещи, которых нет нигде. И они бесплатные. Это обучение, то есть придя в MLM-компанию, в частности в компанию GNS, вы получите очень крутое обучение не только по ведению бизнеса, по построению команды. Также вы получите очень серьезное знание по тому, как быть здоровым, как вести здоровый образ жизни, как быть стройным. Также вы получите знание, если вам это нужно будет. Есть специальные занятия по продажам. Вот я сегодня рассматривала разную информацию и посмотрела, значит, трехмесячные курсы продажи B2B называется, то есть бизнес для бизнеса. И я посмотрела перечень того, чему учат. Это как раз то, что мы даем. То обучение продажам, что даем мы бесплатно. Это стоит сейчас 27 тысяч гривен. То есть если перевести на доллары, это 675 долларов. Но в чем тут фишка? Вот вы заплатите 27 тысяч гривен. Там нужно помесячно, чуть дороже будет, но неважно. То есть пройдет 3 месяца и все. Но вы за 3 месяца точно не станете хорошим продажником. То есть еще вам скажут, надо еще вот эти курсы пройти, это еще нужно будет какие-то деньги. То есть бесплатно хорошее знание вы не получите. А в сетевом вы получаете вот эти все тренинги бесплатно, плюс постоянно консультации с человеком, который имеет опыт, даже это может быть не ваш личный спонсор, а человек, который находится, вы находитесь в его спонсорской ноге, и он тоже заинтересован в вашем успехе. То есть тут
Вы приходите не просто к одному человеку, а в команду, и вся эта команда заинтересована, чтобы вы были успешны. И вот представьте, что если 10 человек заинтересованы, чтобы вы были успешны, и каждый что-то знает, умеет и готов поделиться информацией, проконсультировать, то есть вы всегда будете иметь и обучение, и наставника, это совершенно бесплатно. И мне кажется, что это вы... Если в классическом бизнесе, ну вообще такого нет. А если и найти какого-то ментора, спонсора, то он за каждую консультацию будет деньги брать. Ну вот, например, я проходила обучение у Зуши Плетнева, как, например, привлекать, продавать дорогие продукты через интернет, через Facebook. Там у него очень дорогие курсы были. Это в свое время было 15 тысяч гривен еще. Ну, где-то около 1000 долларов в то время это было. А потом, ну, тоже курсы там тривалы, там 14 недель. А потом, если ты, ну, еще не совсем разобрался, то индивидуальная консультация 100 долларов была, каждая. Вот представьте, сколько денег нужно, чтобы освоить процесс, ну, хотя бы вот эту профессию продажи в интернете, по телефону и так далее. То есть вы все время платите за каждую консультацию. Вот что я хотела добавить. То есть это, может быть, тоже для вас важно знать, что есть обучение, обучение на высоком уровне, и оно бесплатное. Дякую, Наташа. Наташа, дуже, дуже важливе доповнення. І це дійсно так, тому що ви, коли приходите в цю індустрію, ви маєте систему підтримки, готову систему підтримки, абсолютно безкоштовну, створену кращими фахівцями. І ця система підтримки, вона включає в тому числі і таке класне навчання. Це один із елементів, про які Наталя розказала. Ну, якби я від себе одне слово скажу, я розумію, що в нас час піджимається, моєї історії сьогодні не буде, але от правда, знаєте, що саме круте це сьогодні є, і що відрізняє нас від багатьох інших компаній, які є на ринку. Мій бізнес там, де є я, ну, від традиційного бізнесу. Ось мій ноутбук, 24 лютого, я, коли ми їхали з дому з маленьким чемоданчиком, зі мною поїхав мій ноутбук, тобто мій бізнес не зупинився ні на один день. Я міняла місця проживання, зараз я тимчасово за кордоном, і в принципі мені нічого не потрібно для того, щоб вести бізнес. Ноутбук, смартфон, цього досить, знаєте, це дуже класно, це дуже круто, і я підписуюсь під кожним словом кожного нашого спікера. Чудовий був ефір, я бачу ваші відгуки, дякую нашим спікерам. Це не останній ефір на цю тему, ми будемо продовжувати. У нас дуже багато ще експертів, спікерів, лідерів, які можуть поділитися дійсно своїм досвідом. І цей досвід, він, можливо, для когось буде вирішальним. Тому що якщо дійсно спитати кожного із нас, ну, наприклад, мене також цей бізнес включила чиясь історія. Тільки чиясь історія може дійсно нам дати розуміння, а навіщо це мені? Ми закругляємося, ставимо крапку. Нагадую вам,